Що ж там говорити? Шановний Олександр Шмач, сьогодні в тебе перший величний ювілей, дорослий. І мені дуже приємно вітати тебе від імені Бринської громади, бо я маю на то моральне право. Тому я сьогодні бажаю тобі, аби Бог посилав завжди тобі бути юним в серці, бути радісним, здоровим, щасливим. Нехай рікою щастя б'ється, в родині гарно все ведеться. І серце, хай не знає болю, на довгий вік, на добру добу. Щасливо тобі! Почекай секунду. Тут помилка, бачу, є, але вже... Так, кладіть, кладіть те. Тримай. Туди теж, так? Але помилка є, бачиш, то має бути 29, а не... Там буде 29. Вже запах осені в саду лугами простеляє. Цей день щасливий святом вас сердечно всі вітаєм. І з днем народження прийміть вітання наші щирі. В любові радості живіть і будьте все щасливі. Нехай дарують вам квіток троянди і лелії, а серце повниться добром, здійсняться ваші мрії, щоб ви прожили много літ і вічно молоділи, не знали смутку ані бід, прожитим дням раділи. Щоб людська шана і любов із вами процвітала, а Божа Мати із небес вам ласки посилала. Вітаєм і бажаєм всім здоров'я, щастя й сили, щоб ви у радості много літ прожили. Вітаєм і бажаєм всі здоров'я, щастя й сили, щоб ви у радості земні ще много літ прожили. А то ще така Тако, ще одна буде в ході. Ще одна була в ході. Одні жінкені, одного. Як нам взяли? Жіноче царство. Це найліпше я. Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої. Ви завжди біля мене, день і вночі. Ви ночей не доспали.
допомагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Якому стаємо всі, доброї ласки, достатку і визнання самому в себе, а потім будемо народити. За тебе! Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваємо. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаємо. Я вважаю, що в тебе очах завжди була радість. У тебе очах завжди була радість. Серці любов, душі спокій, а за речима були завжди все. Щастя? А нема? Вже є! Вже помало повертаю! Так, сталося так. Десь не переживайте. То невеликий ювілей, вже є більші, більші, ще більші. Я собі бажаю життєвої наслади. Завжди щось хоче, до чогось тримує, має якісь свої такі мрії. І тобі воно помало-помало тобі здавалося, що воно тобі здійснює. І ти будеш у русі, у роботі, і так, увагу на це питання. Щастя! Дякую, друзі!
почне журися, дівчино. Ой, не плач, не журись, не ридай. Через рік я звістиме калина. Тихий вечір мене зустрічай. Через рік я звістиме калина. Дякую за перегляд!